Буковинські прикордонники патрулюють державний рубіж за допомогою вертольотів. Днями це допомогло виявити двох порушників. Так, екіпаж вертольота в нічний час патрулював кордон на ділянці відділу Порубне. За допомогою тепловізійної камери оператор зафіксував рух в бік сусідньої Румунії двох осіб. Спостерігаючи за діями порушників, авіатори скоригували групу реагування, яка за декілька хвилин за 500 метрів від державного кордону затримала двох чоловіків. Відносно них складено матеріали про адміністративне правопорушення.